Готов? Бой! На жаль, не бачили ми Опанасенка у півфіналі. Мав він тоді травму. Замість нього виступав інший спортсмен. А Євген Фоменко тоді показав таку домінуючу, знову ж таки, греблер, борцівську техніку. Два раунди вони проборолися із Ігорем Грицьківим, із РФП в досить рівному поєдинку. От виграв саме Фоменко. Бачимо, пропускає Фоменко перші удари від Володимира Опанасенка. Довші кінцівки його суперника. От. Трошки зав'язався на роботу в стійці Опанасенко і мало не пропустив прохід у ноги. Бачимо, вільно він почувається, легко переходить з однієї дисципліни в іншу. Хоча от коли це відбувався прохід в ноги, то насправді певною мірою пощастило Опанасенку те, що відбулося це в центрі рингу, бо якби почав проштовхував би його далі, Фоменко, то це... Пропустив удар Опанасенка. Ну. Підказує чернігівський тренер про те, що от підказував він Саакяну, не заряджайся на удар. Тут каже Опанасенко, що руки потрібно напружувати. Тобто трошки протилежні поради. Ну, більше віри в ударну техніку Опанасенка, ніж ударну техніку Саакяна. І коліна. Саме так, ось і от коліно напрошувалося, однак, здається, вкладає тут, вкладає саме через оцю от спрямованість на ударку Фоменко. Чого супротивник, і що ж там, ха, намагається майже. Трикутник затягнути Володимира Панасенко. І потрібно тікати зараз Фоменко. Ні, не затягнув, оскільки там вставлена добра рука. З боку Фоменка навряд чи їм вдасться це. Тут насправді не слід було витягувати. Якщо от зараз Фоменко... Так. Задушив. Задушив. Не вдалося зробити Фоменку навалитися. Єдиним його виходом було вирватися з цієї позиції, оскільки цього зробити було важко. То єдиним виходом було навалитися зверху і от тиском на хребет суперника, зігнувши його, зменшити його концентрацію на... Ну, зараз маємо побачити на повторі це. Насправді, там, бо тут от була досить вигідна позиція у Фоменка в той момент, коли було вставлене його плече. Недостатньо він маніпулював цим плечем. Не назовні, а всередину. Перемога у цьому двобою отримає Опанасенко Володимир!